Її перша мініатюра – розлучення Тетяни Шугаєвої та Ігоря Реви. Головний гість цього урочистого заходу – фронтмен групи TIC Віктор Бронюк. Сьогодні з причалу під назвою «Сімейне життя», в море під назвою «Розврат холостяка» відправляється красива яхта «Ігор» і лодка з одним веслом «Таня». Ти що, на розлучення замовив Бронюка? Ну а що? Це ж один раз на все життя. Чи як ти там мені на свадьбі казала? Чи клянешся ти, Таня, ніколи не дзвонити цьому козлу, навіть якщо будеш п'яненька? Так? Чи клянешся ти, Ігор, ніколи не лайкати її фотки, навіть якщо на них буде її подруга з великими цицьками? Так. Свідки, а зараз розстеліть перед немолодими свідоцтво про одруження. Нехай вони витруть об нього ноги. З удовольствием. Слово нашому немолодому. Дякую, дякую. Ну, по-перше, хочу сказати слова вдячності всім, хто надихнув мене на цей важливий крок. А це її мама. Її внешність. Ну і в подарунок пісня. Вітер віє, метехур делиться, моя кредитка до мене повернеться. Не прийде мені 10 смс підряд, що ти скупила весь ковбасний ряд. Стервою була людина ця досить упертою. І я не заберу назад слова мої, бо так насправді думаю про маму її. А зараз немолода кидає через ліве плече чужий бюстгальтер. Хто зловить причину розлучення, той наступний. Нарешті цей день настав, я така щаслива. Нарешті всі перестануть називати мене курва. Чесне слово, мені так не подобалось це прізвище. Вітер віє, метехур делиться, я знаю, ця скотина до мене повернеться, бо я лиша нарешті його ерогенну зону, відрила з якого та курва району, вчителька мікрорайону нашого жителька. І я не встала свої гнати понти, я просто підпалила її зошити. Ну і нарешті, друзі, ми з вами підійшли до самої романтичної миті нашого свята. Останній танець наших молодих. Ого! Танька, це ж наша пісня. Пам'ятаєш, ми під неї танцювали наш перший танець? Ти мені ще тоді всі ноги відтоптав. Ага. А ти задрихла на втором куплеті. А пам'ятаєш, як ми одразу після весілля, зранку до ночі, квіти на базарі продавали? Точно. Ще свята у мене такого в кар'єрі ніколи не був. Між всіх образ ви зовсім раптово одне одного почули. Хапай Nokia 3 на Android в комфі за 389 гривень на місяць. Я гадаю, що треба подякувати Віктору. Дякую, що ти був з нами. Спасибо. І ми тебе проводжаємо оплесками. Знаєш, якщо б розводи були такими романтичними, я б розводився і розводилася б кожен день. На самом деле, хорошо получилось, веселые куплеты. Витя вам помог. Танечка, у вас есть слух? Да, я услышал. У Игоря чуть-чуть его нет, но это ничего страшного. Знаете, слух есть у всех. Просто его нужно развивать. Я вам советую развивать эту штуку. Она очень полезна, особенно для юмористов. Спасибо.
Ребята, ну все было, честно говоря, очень трогательно. Мне кажется, что вы действительно переживали, что вы разводитесь. Но, кстати, очень много лайфхаков было таких, знаете, для ведущих «Ведем свадьбы», корпоративы, разводы. Вот здесь было очень много идей. Последний танец молодых, да, то есть потоптаться по свидетельству о браке. Я думаю, что ведущие уже взяли себе на вооружение. Да, я думаю, у Бронюка будет очень много заказов. Ну, мне очень понравилось, спасибо, чуть-чуть проваливался по подаче. Нагло, не бойся. Ну, я понимаю, что рядом такие спивак, ну ты же краще, ты же комик на миллион, все нормально. Оба молодцы, очень сложно сказать, что будет дальше, но потрясающая идея, и я вас поддерживаю, дай бог, посмотрим, что будет дальше. Молодцы, спасибо. Оба спасибо молодцы. Большое. Дякую вам. Спасибо.